Через хворобу серця дитина потребувала термінової операції. Родина Соглаєвих бігла із Донецька з немовлям на руках. Маленька Маша вже тоді потерпала від наслідків бойових дій. До стресу ще й додалася хвороба серця. Як рятували дитину – далі в нашому сюжеті. Чорне море. Колись сюди, до Одеси, Соглаєви приїжджали, щоб відпочити. Але вже 4 роки родина тут живе. Яка бідненька вона! Дочці Маші зараз 4. Вона не пам'ятає, як одразу після її народження над будинком, де жили, залунали постріли. Шум, тріска, тобто, якби при тому, при всьому, що дрібіжала вся мебель в квартирі, на Машу повлияла, чому? Тому що ми потім плохо почали спати ночами. Але сон не йшов до дитини ще й через хворобу. У ранньому віці лікарі виявили ваду серця та чекали, що отвір затягнеться. Через рік він не закрився. Були всі в шокі. Майже рік дівчинка хворіла, приймала безліч ліків. Операція була єдиним виходом для Маші. Кардіохірурги наполягали на її терміновому проведенні. Якщо не закривати металопроток, може виникнути перше, чого ми боїмося, це легочна гіпертензія. При якомусь інфекційному захворюванні ці от слабые места в сердце, они могут воспалиться. И это очень грозное заболевание, которое требует экстренного хирургического лечения. Але грошей на дорогий імплантат переселенці не мали. В інституті Амосова, де обстежили дівчинку, порадили звернутися до фонду Ріната Ахметова. Для Маші придбали оклюдер, який закрив отвір у серці. Операция проходила в течение 40 минут. Мы находились рядом. Все прошло гладко. Огромное спасибо Ринату Леонидовичу. Он спас нашего ребенка. Это огромная помощь для людей, которые действительно нуждаются в этом. Я думаю, что у человека добрая душа. Адресну допомогу від фонду Ахметова, а це ліки і поміч на проведення операцій, дістало майже 6 тисяч дітей. Займатися спортом, навчатися, танцювати – все це стало для дівчинки можливим. Ограничений у нас нет никаких, то есть нам можна займатися всім, чим угодно, як обычно повноцінний чоловік. Маша дуже любить малювати і в майбутньому неодмінно реалізує всі здібності. Тепер вона здорова. Щоб вона виросла у нас радісною, щасливою дівчинкою. Наталія Луба, Вікторія Чистюхіна, Дар'я Сметанко. Деталі.